Так, ми робимо з дружиною ремонт самі, так? І вивчили, не знали, що робити з цією стіною. І переглянули дуже багато різних варіантів і зрозуміли одне, що потрібно щось робити в тренд сучасно. Що ми вирішили? Люди багато викидають гроші, щоб щось було дизайнерське. Значить, бачите, це у нас будуть угли такі біленькі, низ біленький, тут буде біленьке, ну, світле, так, Г-образне. Тут ми залишаємо в тон стіни, тонуємо стіну під бетон, цвіт бетона, вона бетонна. І так як зараз в тренді бетони, то ми вирішили все затонувати під цвіт бетона і стелю також. І скроємо потім воском і заполіруємо. Далі вже стіни будемо щось вирішувати тут. Або штукатурка декоративна, або обої, щось будемо думати. Як вам така ідея? Економ-варіант. Залишаємо бетонні стіни і скриваємо воском.